Золотые, что ты там думаешь? Не на присоску. Всім привіт, друзі! З вами знову Олег з каналу «В поисках трофеїв». Сьогодні їду на щуку, знову в розвідку. Буду їхати на ями, навіть взяв з собою ехолот, може там щось поджиганить на 7-9 метрах. Ось, їду сьогодні з маманькою, помахай ручкою. Привіт, привіт. Так, тому буду сьогодні пробувати новий ритм рибалки. По залівчикам на ультралайт і на джиговий спінінг буду ловити, пробувати на яму. Погодка у нас сьогодні жарка, сьогодні плюс 30 у тіньку, на сонці, понятно, що. Всіх 40-45, наверно. Так що буду сьогодні горіти на рибалці. Виїхали ми сьогодні пізно, у 12 годин, щоб зацепити іще і вечірній кльов. Подивитися, як буде там щука реагувати на вечірку. Ось, тому такі справи. Колбаси нас по всій машині не тому, що ми там якісь не такі, а просто, що ми їдемо по бездорожжі. Ми їдемо ґрунтовою дорогою ліс. Ось така у нас дорога. О, ще й навстрічу Хайлікс нам прилетів. Нічого, зараз він об'їде трохи. Теж кудись летить, мабуть, з рибалки. Мабуть, з рибалки, то він щось так і зробить. Захватчиків. Видели караваны рефрижераторов с трупами оккупантов. Видели переполненные российскими захватчиками белорусские госпиталя и больницы. Мы сможем защитить себя. Нам уступила. Более, что сегодня с Украиной. Дякуем ему. А вот сможете ли вы объяснить своим детям? Ось, тому їдемо такою всю грунтовою дорогою. Почему поддержали не дружественную братскую Украину, а путинскую Орду? Почему как овцы готовы идти на Украину? Ну що хочу сказати, думаю, що вас чимось порадує, а якщо не порадує, то серії не буде. А якщо щось повезе піймати гарне, та й не гарне, а навіть просто вам показати, як що там де і ловиться, то думаю, буде сьогодні серія. Ну не сьогодні, а буде просто серія нова. Ну ось так. Воно ще якийсь мотоциклістос на бездорожному мотоциклі, кросовому. Ну, є такі, хватає тут у нас мажорів, то на квадриках ганяють, то на мотоциклах. Тому дорога дозволяє відірватися в таких условиях. Тому кожному своє, в кожного своє хобі. А в нас рибалка. Ми їдемо спокійно, їдемо теж на внедорожник. Але ми так не вийожуємось на цих дорогах, тому що бережемо підвіску, бо вона дорога. Все, друзі, наступне відео буде, коли вже буду на місці. Наступне відео буде за першого збитого. А ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі. Для того, щоб знімати для вас ще більше цікавих контентів. Все, всім гарного дня. Все, друзі, на місці, на своєму. Нікого нема, як і я люблю. Вон маманя там бовтається. Шикарна погодка, класна, все отлично. Я зараз спаковую лодку, ехолот і все. Сьогодні пробив всі ями. По крайній мірі, попитаюся це зробити. Попробую сьогодні пробити усі місця. Сподіваюсь, мені вдасться. На цивілізованих місцях народу просто тьма сьогодні, неділя. Тому я вибираю великі бездоріжжя і там, де нікого немає. Так, беру з собою сьогодні
майже все. Так, сихолот, сумку, холодильник я потім все покладу. А тепер на вод. Так, друзі, наступне відео за першого збитого. І так, друзі, ми вже в лодці. Маманя, а ну-ка, помахай ручкою. А маманя, он блатує. Ми вже в лодці, дуже багато трави, рязки. Полный боем комплект. Буду сьогодні розривати щуку, если, конечно, получится. Такі, друзі, дела. Все, я в бой. Итак, друзьяки, перша поклевочка, як я і обіцяв, за первого збитого. Ух ты! Ух ты, як бодається! Виходи, красуня! О! Смотрите, що творит, а? А мы тебя отпустим, не волнуйся. А ну, свечку. Давай, покажи нам, что ты способна. Не хочешь? Вот вам, народ, летняя щука. О, отцепилась, отлично. Класс, есть рыба, клюет. Что еще надо, а? А, друзьяки, поклевка. Ого, что там такие? А ну, ого, дёбает. Ого, ни хрена себе, а ну, что там у нас такие? Ух ты, ёханый бабай, может, похоже на хорошего окуня? А нет, это такая неплохая щучка клюнула. Ого, смотрите, что творит. Ох, заглотик у неё. Ох. Да мы тебя отпустим. Ой, отпустим мы тебя. Вот такие красавицы у нас клюют. Ну, что там? Сейчас отпустим. Вечно забываю доставать вот эти штуки. Да отпущу я тебе, що ти такая неслухняна. Іди сюди. Ой. Втекла, народ. Не хоче, щоб я її освобождав, наверное. Ах, і щучка. Летні, я вам хочу сказати, щуки такі вічно буйні. Осінню не такі вони буйні. Да отпущу же сейчас, давай. Давай, блин. Ну. Опс. Вот, люблю такие вещи. Так, друзики, на троллинг. Взяла щукенция. Что там сейчас за рыба? Сейчас. Ого. Что она исполняет, а? Ух ты. Давай, показывайся. А. А все, дивіться. Клас. Да сейчас тебе отпустим, маленька. Не переживай. Дві спроби в неї було, і все-таки вона на другий раз взяла. Біжи. Хупс. І ушла. Так, а ми поплили далі. Друзі, тільки ж такий удар прямо на очах. Капець. Це вже крупніше. Це вже така грам 600 щучка взяла. Ох, вона мені мізк підняла настрій. Та біжи, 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 мала. Приведи мені папу і маму. Ох, прямо на очах вода прозрачна. Видно, блін, така скорость. Ото вона матьора риба. Просто жестяк. Круто, слухайте. Фух, адреналин.
Так, друзья, еще одна поклевочка. Фух, совсем махонькая поклевочка. Совсем. Где они такие прячутся там? Капец, у нее даже зубов почти нету, она. Ой, придется операцию и делать. Не сильно хочется. Но иначе ничего не сделаешь. Лучше тебе открыть рот, что хочешь целой остаться. Давай, мандруй за папой и мамой. На наступном водоеме знову поклевка, дивиться, что робить. Ух ты, ёханы. Кудись там завела. Куда? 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 Давай, давай. Вылазь. Бачь, ты погонка, погодка споганилась. И рыба начала активно начать. Так, знову у нас тут трава. Трава з рибою зато. Так, щас подивимося, що там за крокодил клюнув. Не то, що крокодил, а ще й завів в такі дєбрі. Блін, вітер дурацький. Оттяжку робить, ось така красунечка клюнула. А, ми її зараз відпустимо. Ось така рибка. Ху-ху-ху. Клас. Просто клас. О, друзі, знову поклювка. Дивіться, що робить. Ого, ніхрена собі. Ого, друзі. Тут, мабуть, пасака вже нужна буде. Щось крупненьке взяло. Ого, ого, смотрите, що робить. Охренеть просто. Ще й дощ. Да, друзяки, це крупна риба. Ого, смотрите, що робить. А, зараз попробую її достати так. Ого, крокодил. Ох. Ох, це хороша риба. Фух, друзяки. От це погода приносить результати, а? Дивіться, який зубастий. Ух, звір. О! А, друзяки, поклевка в дощ. Давай, давай, показуйся, що там у нас. Поклевочка в дощик. О! Бачу хвост. Вам тоже, наверное, видно. Клюнула невеличка. Маленька щучка. І затягла, як завжди, в траву. Це в них мода. Затягувати. Никатись, короче, в траву. Ого. Ось така, бачите? Невеличка. Блін, ну заглоти у неї. Ох, це капець просто якийсь. Просто в шахту, чорті куди.
Заглушим двигун. Попробуем ее спасти. Та блин. Де свій інструмент для розтикання рта? Не пойму, куди я його положив. Так, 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 давай, вже почти я тебе врятував. Так, крові нема? Нема, значить. Должна жити. Давай. Ціла ж, ціла. Давай, давай, мала. За папа і за мамою. Опс. Улетіла риба. О, клас. Друзяки, покльовочка. Ух ти, юх. Ох, що творить, а? Клас. Ну, давай, давай. Я все равно отпущу. Ай, ну давай, помогу тебе это сделать. Буйная ты наша щучка. Порадовала своей поклевочкой. Будешь отпущена. В любом случае. Тихо, все равно ж отпущу. Ох, и зубяки у тебя. Блин, я просто провтыкал, когда поймал вот эту крупненькую, что перед тобой тупо. Не знаю, где делся мой. Короче, не может. Вот такая. Масюнька, давай. Ну, пошла. Кстати, в пиявках вся. Интересно, стоит, не стоит, но походу, как насколько она буйная такая, то я думаю, что она в движении. Но почему-то в пиявках, непонятно. Все, друзьяки, продолжаем. Вот такая у нас погодка. После жары стало свежо, так десь еще дождь прошел. Да тут так же самый прошел дождь. Ось. Травы, конечно, богато. Что хочу сказать. На прошлом тижні, коли я рыбачил, щоб ви понімали, трави було набагато менше. На цьому тижні трави просто капець, завались. Тобто я не пойму чому, але її наросло ще більше. Уже діло до осені. А трава заростають плесом. Ще більше. Тому туди, куди я думав, добре, що я не поїхав. Але я через... Я заїхав туди на лодці, заплив, просто провірив наразі. Ну, просто поцікавився, що там робиться. Хорошо, що я туди не поїхав. А чому я туди хорошо, що не поїхав? Тому що там такі бездорожі, що капець. Проїхати дуже важко. Та й машину кончать. Тому я приїхав в більш таке цивілізоване місце. Так, проводка швидка поверху. Тому що трава зверху, її дуже багато, цієї трави. Постійно підіймаєш приманку і завжди вона в траві.
Тому вести приходиться дуже швидко. Думав, вже покльовка, це зацепка. І трава стоїть прямо в уровень води, що її майже не видно. І оце кидаєш, і не розумієш, що воно там. Чи в траву ти кинув, чи нормально попав. Невеличкий вітерець нас стаскує. Я їхав, доїхав туди до кінця на моторі, а назад якраз мене все вітром стягує, то класно, так люблю рибачити. Їдеш собі посередині і бросаєш ліво-вправо. Такі справи, друзі. Ох, друзяки, покльовка. Ого, хорошенька покльовка ж. Розворачую. А ну, де ж ти там єсть, а? Ну. Фух, а ну що ж там таке взяло? Вечорочка вже дає о собі знать. Хрена собі, як ти далеко взяла, щучка. А, ребятки, это взял офигительный окунь. Ого-го-го-го-го. Под саку давай, братан. Фух, ни хрена себе. Вот это, друзьяки, так поклевка. Интересно, поклевка. Это же надо клюнуть вот такие горбачи. Так, зараз приманочку освобождаємо. А я думаю, що воно там таке зле, блін. Неужели якась хороша щука? А, він просто хороший окунь. Хух, смотрите, який красавчик. Ху-ху-ху-ху. Офігенний окушара. Ох, друзяки, опять поклевка. Ох, ухватил. Блин, обалденный окунь, ребятки. Ух ты, нихера себе, дивиться, что робить. Ого, такой дракон, народ, вы шо. Ох, есть. Есть, есть, ребята, просто трэш. Блин, такий здоровенный. Охренеть просто можно. Так, иди сюда. Ой, покажу. Смотрите, який кабан. Ху-ху-ху-ху. Так, телефонды. Итак, друзьячки. Опять что-то бабахнуло меня такое. Посмотрим, что. Щука. Ух ты. Ох, что вытворяет, а? Что вытворяет, щука? Да ладно, я ж тебя отпущу, мала. Что ты оце выбрыкенники оце? Я ж тебя отпущу, нафиг ты мне так надо. У нас сегодня рыбалка не для того, чтобы... Ой, как меня бесит этот ветер и трава. Так. Ой. Как же оно бесит. Так, давай аккуратненько. Так. Соблазнилась, порадовала, молодец. Да открой же ты рот. Я свою штуку забыл. Точнее, вы мне, щуки, ее уграли. Все. Давай, плыви. Приведи что-то достойное. Ну, ух ты, яка резвая. Так, друзьячки, клюнул.
Махонький окунечек. Ничего себе. Офигеть. Вот все-таки чудо малое клюнуло. Охренеть, как они так умудряются клевать. Беги. Ну, клюют это хорошо. Ох, друзбаны. Опять поклевка шалена. Фух, шаленого окушка. Берем підсак, а то зійде. Хороший. У нас, конечно, друзьяки, погода. Все, пришла жопа нам по нашей погоде. Смотрите, вот такие еще один. Фух, красавец клюнул. Крупнячий, крупнячий. Фух, видите, у нас дождь. Просто дождь валит. Ну еще чуть-чуть порыбачу и... Порыбачу и буду валить додому, ну его в баню. Ох, друзьяки, вот це так поклевище. Ни хрена себе. Что это такие у нас, господи? Такие, блин, а, щука. Щука, ни хрена себе. Вот це исполняет. Зубастая. Смотрите, что исполнит. Опс, и сошла. Ну, такая была непогана. Непогана была рыба. Ну ничего. Блин, дождяра, конечно, капец просто. Да нам пофиг. Так, друзьяки, ловлю уже. Не знаю, какие по времени. В дождь. Кажут, что в дождь клев краще, чем не в дождь. Оце я проверяю. Вітерець невеличкий дує. Ну, я вам хочу сказати, риба прокльовує. Як не странно, хоч уже вечір, уже потемніло, рибка прокльовує. То окунь, то щука. Тому і додому не хочеться йти. Вдруг зараз ще якийсь дракончик нас порадує. Такс. Блін, погода класна, зато тепло, блін. Ну і що, що дощ, зато тепло. Тепло, такий собі умірений дождик. Я хочу сказати, що він не затяжний, тому переживати нема за що. Зараз не знаю, зараз ще хочу пару окуней нормальних зловити і буду, мабуть, додому збиратися. Птиці літають. О! Єдине, що мокра сидушечка. Зараз отпливемо цієї рязки, щоб можна було двигун завести. Дождик уже, кстати, закінчується. Уже такий еле-еле. То такий хороший був, пішов, а це вже закінчується. Тому, я думаю, ми ще обловимо трохи місць. Такс. Такі справи, друзі. От так, друзі. Знову поклевка. Ох, як брикається. Що це не стало? Щука знову взяла. Ні, окушок. Хороший знову окушок взяв. Ой, клас. Ось такі окушара. От такі. Клас. Блін, а дождик щось так умеренним становиться.
Ну ничего. Итак, друзі, що хочу сказати. Рибалка вже все підійшла до свого кінця. Рибалка була класна, ловилася риба, вона була активна. Була і така більш-менш нормальна. І трофейні під кінець наловив окуні. Тому рибалка така була різна. Ну класно, хоч і дощ, хоч і вітер, там погода була така теж перемінчива, але на нас це не повлияло. Все, буду збиратись, буду їхати додому, тому що вже потемніло, вже пізно, а мені ще валить так нормально на маленькому моторчику. Ось, тому все окей, все пішло за планом, так скажу. Все, всім не хвоста, не чешуї. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі для того, щоб знімати ще кучу класних контентів. Все, всім пока! Бороздим простори домой! Клас, рыбалка огонь. Хоть и погода с дождем, но пофиг. Валю домой. Опять начинается дождь. Но ничего. Итак, друзья, все, собрались, выезжаем теперь с этого бездорожья. Комары просто жестяк. Загрызают, ну блин, прямо роем. Налетают на каждое оголенное место. Так что, короче, в машину тоже куча налетела. На мане он тоже всю покусала, да? Mm-hmm. Да, мама? Ну да. Так, короче, включил климате на всю катушку. Для того, чтобы еще и дождь нас целую дорогу сопровождает. Капец просто. Так говорю, включил климате на всю холодом, чтобы их тварь заморозить. Иначе, ну просто, это какой-то ужас. Все, друзья, всем пока.